Володимир Зеленський побачиться з Дональдом Трампом наступного тижня на Генеральній асамблеї ООН у Нью-Йорку. Деталі майбутньої зустрічі український очільник обговорив напередодні телефоном із віце-президентом США Майком Пенсом. Чиновник позитивно оцінює дії адміністрації Зеленського у боротьбі з корупцією. Своєю чергою український президент подякував Пенсові за його роль у ухваленні рішення про продовження програми безпекової допомоги Україні.